Глава Міністерства закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок схвально відгукнулася на пропозицію свого колеги з Великої Британії Девіда Кемерона про передачу Україні далекобійних крилатих ракет через круговий обмін. Про це йдеться в матеріалі «Шпігель». Нагадаємо, раніше керівник зовнішньополітичного відомства Великої Британії Девід Кемерон в інтерв'ю запропонував партнерам у Берліні тісну співпрацю для допомоги Україні. Дипломат наголосив, що потенційний кільцевий обмін передбачає передачу ФРН Великій Британії ракет дальнього радіусу дії «Таурус». У свою чергу, Лондон готовий передати Україні додаткову партію «Шторм Shadow». А ось такі новини. Вони долучаються ще й тою інформацією, що українські кіберфахівці дістали доступ до листування Путіна і Володіна, і там йдеться про дезахідизацію РФ. Про це нам повідомляє Центр нацспротиву. Тож українці перехопили електронне листування росіян, у якому є лист президентові країни-агресора Росії Володимиру Путіну від спікера Держдуми РФ В'ячеслава Володіна. Про це поінформував 11 березня Центр національного спротиву, створений силами спеціальних операцій Збройних сил України. У ЦНС зазначили, що зламати вдалося ресурси наукового співробітника Російського інституту наукової інформації із суспільних наук Романа Сейткалієва, який є помічником директора інституту Олексія Кузнєцова. Цитую: «Через пошту Сейткалієва проходять документи, які стосуються діяльності всього інституту. Зокрема, навіть особисті документи Кузнєцова. Саме на цій пошті у листуванні між Сейткалієвим і старшим науковим співробітником інституту Юрієм Пущаєвим є лист Володіна президентові Путіну із пропозиціями впроваджувати концепцію дезахідизації у РФ після виборів», йдеться в повідомленні. Після ознайомлення з отриманими матеріалами у Центрі нацспротиву дійшло висновку, що ніхто у правлячих колах Росії не сумнівається у переобранні Путіна. Адже про плани на післявиборчий період Володін писав 30 листопада 23-го року, а Путін відповідав 12 грудня. Цитую: «У листі серед тиражування пропаганди вказують, що Росія потребує трансформації і заходів, які посилять її перед майбутніми викликами. Зокрема, пропонують дивну дезахідизацію, яка передбачає посилення одержавлення економіки, коли всі сировинні галузі переходять у власність держави. Суверенізацію науки, культури і мистецтва, підвищення в їхньому розвитку ролі держави, посилення цензури, зокрема на телебаченні і в інтернеті. Вирішення питання опозиційних рухів також піднімається». За словами Володіна, комітети Держдуми готові підтримати ініціативу і розпочати напрацювання законопроєктів, пише ЦНС. Його представники роблять висновок, що лист Володіна базується саме на концепції, яку підготував інститут. Згідно з нею, виклики, що постали перед Росією, схожі із викликами Великої вітчизняної війни. Йдеться в цьому повідомленні. Йдеться також, що підтримка Заходом України затягує швидше завершення спеціальної, так би мовити, військової операції, що Захід розглядає Україну як об'єкт інвестиції і вклав уже стільки грошей, що ніколи не відступить, пояснили в Центрі нацспротиву. Автори повідомлення зазначили, що дані з російської пошти надані відповідним структурам для більш детального вивчення, адже лише знаючи план ворога можна унеможливити їх реалізацію. Тож бачимо саме такі цікаві розмови, що дійсно можна про них сказати. Ну, напевно, що та криша, яка їде, вона вже точно їде 100%. Вони продовжують придумувати якісь такі цікаві, чудернацькі, дивні назви по типу дезахідизація, вкладаючи в ту назву якийсь такий сенс, що все повинно контролювати Росія, що повинно бути, Північна Корея номер 2. І насправді це достатньо цікава інформація, тому що, от, як зазначили в Центрі нацспротиву, там ніхто не сумнівається, що вибори виграє Путін, тому про які вибори може йти мова. Я вам нагадаю, що ПАРЄ не буде визнавати Путіна, який переобереться на наступний термін, тож це буде також
цікаво подивитись на реакцію Заходу в цьому контексті, які будуть методи впроваджені, бо я нагадаю, що все ж таки юридичні просування, вони дійсно є. Це і ордер, який був виписаний на Путіна за крадівництво дітей, і це насправді вже певний результат. Питання друге, коли він буде реалізований на практиці, коли його все ж таки загратують і посадять, це дійсно питання перед нами стоїть. Але весь світ на це працює, або ми в це також і віримо і сподіваємося.